Це підвальне приміщення під третім під'їздом будинку номер 1 на проспекті Металургів. Загалом їх у будинку 7, але тільки це місцеві жителі використовують як укриття. Приходили мастера нашей организации, которые вот нас обслуживают, они определили наш подъезд. Он был раньше бомбоубежищем, но он в ужасном положении. Вот у нас тут должны были быть унитазы, вот бомбоубежище. Их нет, они поломались и так их забили. А вот бы помещение, что мы себе оборудовали. Значит, вентиляции тут нету, воды нету, туалета нету. По крайней мере, прятаться и находиться в этом подвале можно, что мы и делаем во время тревог. И еще у нас есть бомбоубежище вот под башней, под нашей. Там вообще было закрыто, но запечатано многие годы. Мы вот это где-то года два назад добились, чтобы его открыли, потому что там прорвала труба, и уже башня наша начала проседать. А це бомбосховище під головною баштою. Його люди також намагались розчистити від сміття. У приміщенні є елементи укриття, що облаштовували багато років тому. Однак не завершили, каже Надія Федорченко. Це, мабуть, унітази повинні бути, ми так їх не поставили. Хоча б світ провели, а то світу тут не було. Жителі могли б привести ці приміщення до ладу, але створити ОСББ не дозволяє статус будинку – пам'ятка архітектури місцевого значення, що належить до історичного ареалу соцмісто. Ми намагалися в 2016 році зробити ОСББ, але у нас не вийшло. Вот. Ну, ми кое-які матеріали збирали по дому. Два з семи підвалів у приватній власності, над ними торгові точки. Один виставлений на продаж на інтернет-сайті оголошень. В іншому влітку власники щось будували з використанням важкої техніки. Однак після звернення жителів до місцевої влади припинили. А когда приехали с комиссии, оказалось, что у нее и те постройки незаконные, вон игрушки, потом там мясо, там это. И ей не дали дальше строить. Можно продать, можно все что угодно сделать. Я частный человек, может все что угодно. Но менять целевое назначение, сделать из него магазин или что-то другое нельзя. Он должен целевое назначение – подвал или бомбоубежище. Все. Відповідальних осіб за стан споруд цивільного захисту має визначити міська влада, каже запорізька юристка Ірина Коломоєць. Цей перелік, який є на сайті міської ради, він є теоретичний, а його стан, його підготовка, його відповідальних осіб, за них немає. Укриття та сховища повинні обстежуватись, повинні складатися акти готовності до експлуатації, однак жодного акта мені не надали. Я пропонувала місцевій владі обмежити право власників на користування цими саунами, а надати на час війни, тимчасово обмежити, надати тільки на час війни мешканцям там можливість переховуватись. Однак мені також відмовили без пояснення причин. Журналісти Суспільного направили до Запорізької міської ради інформаційний запит щодо стану найпростіших укриттів Запоріжжя та порядку їхнього облаштування. Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.